правда, тут триває. До нас долучилася гості Світлана Кушнір, політичний та економічний оглядач, експерт. Доброго ранку. Доброго ранку вам вітаємо, вітаю. Так, ми будемо говорити сьогодні. Звісно, про політику. Власне, була от вчора з'явилася інформація про те, що вже Зеленський, як президент України, так став найбільшим розчаруванням року для українців. Але при тому 20% він отримав за як успішний політик року. Також там так, ну трошки... це десь приблизно його, його так. рейтинг. Ну його за скільки за нього проголосували на першому турі. Так? ну дивіться не коректно. Вчора, вчора вчора ж була не лише а, інформація від наших колег соціологів, які дали а, розкладку по а, електоральним уподобанням на кінець цього 2020 року. Складного непересічного а, року, який перезуб, багатьма нами поставив. Дуже багато питань і питань так, о, а перед державою питання виживання взагалі в усіх аспектах. Але з'явилася прекрасна інформація від прес-секретаря президента пані Юлії Мендель, яка в таких фіететах розповідала про те, що президент Зеленський став таким провідником, привніс нові смисли, як вона сказала. Ну, це було дуже дивно читати. Але я би звертала увагу на інше. Вчора соціологи дали картинку, і якщо ми її порівняємо з точно такою картинкою минулого року, то це буде набагато гірше в да? Ну, Наприклад, минулого року більше половини українців вважали, що ми йдемо в правильному напрямку. Цього року так вважає менше 20%. Тобто ми розуміємо, що стратегія, тактика, комунікаційна комунікаційна складова. Для офісу президента, для президента, вони провалені, тому що ну і ми можемо говорити тут дуже багато аспектів. Хтось, наприклад, у владі говорить, що це все коронавірус, це він обвалив рейтинги. Ні, обвалили рейтинги. Ви самі шановні, тому що ви не захотіли почути і вірніше, ви піймали хвилю, ви почули бажання людей. Ви зіграли на цих бажаннях. Але після, коли ви прийшли всі красиві крісла, коли ви всілися надати на ці трони, вчепилися пазурями, як да, ви забули про те, що від вас вимагали люди, і не можна і що тут... ви обіцяли. Да, і тут можна згадати до речі слова Кахі Бендукінза, який говорив, що найперше, що мають робити реформатори. А президенту Зеленському і його о, о, політичній силі була в, в, о, виражена від народу така довіра, яку ніколи в Україні ні до одного з о, о, там, політиків, можновладців, можливо, навіть якихось духовних авторитетів, окрім може, священників, да, не, ніколи не було. Uh, і вони замість того, щоб цю довіру uh, перетворити Виправити. в реальні справи, а потім виправдовувати <схід> да, спочатку реальні справи, вони її просто злили. Знаєте, так ну за ненадобністю. Так, от кахаб Бендукіцьо говорив, що найперше, що мають робити реформатори, це знайти ефективні швидкі рішення для того, щоб кожен громадянин на своєму місці або на своєму гаманцю почув відчув. відчув, що реформи рухаються. І далі, все, що буде робитися в державі, буде виправдано. На жаль, українці цього не відчули. Були вибрані найслабші люди в уряд. Ми не фактично я можу сказати, що ем, першу половину 2019 року уряд Гройсмана вона ще якось тримав ситуацію. Ну не якось а вони вже там три роки працювали, та й вони тримали ситуацію. В принципі, можна було в той момент на переправі канії не міняти, Хай би вони допрацювали вже до кінця року і показали, можливо, можливо, б і прижилися. Знаєте, оце у нас весь час таке відбувається в Україні. Я за винятком дуже такого невеликих прикладів, це коли приходить нова влада, і вона починає одразу з цих їх міняти mm. всі старі неефективні, всі вони погані. Насправді треба дивитися по тим ну, славнозвісним, сумнозвісним KPI, да ефективність, наскільки люди були ефективні, наскільки вони в управлінні коректні, наскільки вони там дотичні, дотичні до певних лобістських груп, або до навіть до корупційних діянь, і по цим критеріям для України. Для управління, для державної служби, для бюрократичного апарату, але тут слово бюрократичний я в хорошому контексті хочу зазначити. Неважливо, яка в тебе партійна приналежність, і не важливо, хто тебе призначав, чи президент Порошенко чи президент Зеленський важливо наскільки ти ефективний в галузі. Того не було зроблено. І тому ми побачили на місцях дуже ослабла регіональна влада. Це те, що люди бачать і відчувають. Ну там на горі, десь у Верховній Раді. Вони замовляють повій, да, або там збираються на Мальдіви, або ще щось там. Да, або переписку ведуть стосовно лобіювання певних інтересів. Ну це там, для простого а українця. на місцях не, зник, не зникає? А не те, що бідність. вони не побачили керованості в регіонах. Дуже слабкі були поставлені представники. Від президента очолювати обласні державні адміністрації, а там же ж по ієрархії і районні державні адміністрації. Ну, от коли у нас управляти великими ключовими промисловими регіонами почали люди. Або без досвіду, або з єдиним записом, що він ось тільки, що прийшов і став депутатом народним України в трудовій книжці. Це означає, що немає управлінського потенціалу. Фактично команду управлінська не було. Але це все... відразу було і зрозуміло. Ні, але просто раніше всі такі ну факапи, так да. вони прикривалися рейтингом зеленського, тому що була воля, була mm -hmm. симпатія до зеленського. Так і все, що би не робилося, він виходив і певним чином виправляв за своїми там mm -hmm. підопічними. Mm -hmm. да? ну, це його це його. Характеризує, да, це його характеризує як людину командної гри, але ти ж довго довго не можеш, як лідер на, на своєму авторитеті, витягувати все, і навішувати? Дивіться, всі попередні керівники держави намагалися скинути каналізувати, як ми кажемо, негатив і скидали все це на прем'єра. Це не я, це він. Да? Пам'ятаєте, у нас була боротьба Порошенка проти Яценюка? просто така, що можна було там не знаю, втрачати голову від того, що відбувалося. Фактично намагалася каналізувати, скидати все це, все хороше. Це я, а все в білому, я в білому, да, а все погане. Або це вони Да. А тут вийшло трошки навпаки. Про Зеленський, до речі, то зараз, от зараз, можливо, там переосмислення прийшло десь у середині року, як говорять, що він насправді він не самостійний політик, він не самостійний управлінець, і він насправді одинак. Навіть те оточення, яке на сьогоднішній Офісі президента, воно не не дає впевненості будь-кому. Ну наприклад, я ставлю себе на місці президента. Ви ж пам'ятаєте, ми ж після двадцятого травня президент. всі президенти, тому можемо кожного дня про що означає промикати. не самостійний? не самостійний, тому що ти не. Знаєте, коли ти проходиш певні щеблі становлення як політик, як управлінець, у нього так є досвід управління великим, великим сказати, але корпор корпоративним бізнесом, але це ж зовсім трошки не бізнес. Там же ж не бізнес-процеси, як якби ми так говорили, да? ж там більше така а, а, сімейність, клановість. Да? Якби це був клан, Да? І я думаю, Зеленський думав, що коли він прийде на цю, на цю посаду, то буде оця клановість, вона відтворена. Але не так сталося, як згадалося. І раптом виявилося, що прибігли. Знаєте ж, є така формула. Ну на російською звучить так бред-вред, ми теж допомагали. Да? От на початку ті, хто дивився на зеленську, та бред, не може такого бути, все, все таке. Потім почали говорити, що він вред, а потім прийшли, кажуть, ну ми ж теж вам допомагали. Ми ж теж хотіли, щоб ви стали таким великим. Приклад цього арестовить. Yeah, який я, да, який зараз не просто речник в трехсторонній контактній групі, а і ще і радник голови овся Ну, well, а ви <р Eminem> собі можете от пояснити або зрозуміти, який був головний у цей Факап? Після чого все якось пішло на спад і по рейтингу, і по навіть діяльності? Та, у нас вже був активний турборежим період там Верховної Ради. Приймалися закони просто отак, у гаряче було. А потім якось воно трошки все пішло на спад. Після чого? Я думаю, що насправді, насправді найбільший, ну, верніш там, скажімо, точка біфукації, да? mm -hmm. це призначення абсолютно ніякого і абсолютно не, не професійного уряду гончарука. І одразу ж раптом, так. Да? У нас почалися розростати, знаєте, як от там ну маленькою голочкою штрикнув, да а воно там розростається, прям миттєво на на десятки кілометрів. Да. У нас почалися відбуватися негативні процеси на в державній фіскальній службі і в митній службі. І повернулися до речі схеми і відкати, і заноси грошей, і все таке, чого не <свісно> дозволяли собі навіть в останні часи президентства Порошенка, Ну там і раніше, да там трошки можна сказати, на протягом цього року протягом всього терміну. Там Хоча попереднього. попередні буль були люди колишньої системи, і пан Ніфьодов? Пан Ніфьодов, я би сказала так: оце якраз з цих ми теж помагали. Mm -hmm. Ми теж помагали, да можна сказати, що Жиганчарук теж був в Офісі ефективних реформ. Да, там. тому це теж така ситуація. Я думаю, слабкий уряд, слабка вертикаль регіональної влади. І все покотилося. Тобто, спочатку воно так потрошку, знаєте, як сніжок. Ну, поки маленький, вроді нічого, але якщо його кинути, а потім покотити, а потім ще. І воно просто цей величезний е, уже накопичував. шар да, накопичувався. Ну а потім були інші речі. Да. Ну, наприклад, е, я думаю, що дуже багатьох ударило так, коли було кнопкодавство у раді, і цих двох не звіль... Не... Залишили. Да, їх залишили цих двох депутатів. Е, треба було робити різкі рухи. Якщо ти сказав і відповідаєш за слова за свої слова, ти відповідаєш. Для мене, наприклад, останньою крапель, після якої я просто говорю, що президент Зеленський не системний і не самостійний політик і управлінець, тому що він ж і управлінську вертикаль, очолює у, у нас так за конституцію, це коли він вийшов і сказав, що. Корупціонер Юрченко, якого поймали, да там на цих плюшках він буде сидіти в тюрмі. Де президент бив себе в груди, і Каже, я радий, що ось ми навіть у своїх лавах знайшли такого поганця. А потім цей поганець виходить під заставу, і просто нагло от для мене це було як показало. Нагло приходить у Верховну Раду під камери знімає і, говорить, я буду працювати. Ну, Це означає, що ти абсолютно. Підрив авторитету президента. Абсолютно не те, що підрив, ти не поважаєш людину, яка тебе привела на, це, на цю посаду. Якби не Зеленський його рейтинг, якби не довіра до цього хлопця з сусіднього двору, бо так його сприймали більшість громадян, так? який зможе змести оцю стару владу, зробить народу нашу ілюстрацію, тебе б не було, пане Юрченко. Що варто би було президенту і його команді зараз уже почати міняти? щоб все-таки його рейтинг… професійність його... професійність управлінців треба відмовитися від е кланового підходу до формування е на посадах? Треба е насправді вибудувати більш жорстку позицію, але знаєте, він ж міст між силою міс Харибдою з одного стор з одного боку чи підтримують його міжнародні партнери. А якщо він відмовляється від міжнародного міжнародної підтримки у бік суб'єктності, щоб Україна була самостійною. А, так, якою сама в собі вирішувала питання і не чу не слухала окриків там ні з сполучених штатів Америки, ні з Брюсселю, ні там знаєте, з північного сусіда, хоча там північно-східний сусід да, з Москви. Ти маєш відмовитися від міжнародної підтримки, але ти маєш тоді на щось опиратися. Опиратися ти можеш на внутрішню підтримку, він зараз не від не, він не відчуває від нас, від громадян, і на внутрішніх бізнесовці, да, бізнес. І тут харибда, да? Та, то була сцила, а тут харибда, тому що тут же ти приходиш і потрапляєш в м'які лапи наших вітчизняних олігархів, хоча ну, там ще під питання, чи вони вітчизняні, усі у них по три паспорти, вони мають підданство і інших країн. Ну, але відомі, як наші. Uh, да, відомі, як наші. І, от зна... і наші виявляють кажуть, іди сюди, іди, іди мальчик. Да? І знову ж таки, там обіцяно було те, що я всіх посажу за стіл переговорів, всі на бочі. Скинуться грошима, і це якраз сюжет. Говоримо. Ви говорите те, в що вірили дуже багато наших громадян. Це один із епізодів, якщо я правильно пам'ятаю, цього ж серіалу Слуги народу. Так, насправді неможливо. Колись був такий у нас президент, який намагався посадити всіх олігархів за один стіл, це пан Віктор Ющенко. Але треба ж просто розуміти от, психологію цих людей. Вони можуть сидіти за одним столом, навіть якщо друг один одного дуже ненавлять, але якісь серйозні справи вирішувати не будуть. Тому там мали бути вибудовані, складні. Непрості, горизонтально-вертикальні, не знають діагональні стосунки і відносини з вітчизняним бізнесом, і, е і навіть цьому вітчизняному бізнесу президент Зеленський мав би закручувати гайки, не давати вольницю, не давати можливість відривати шмати, величезні, не шматочок, не косну не кусник, да? а шмати державної державного фактично державних преференцій, а, а закручувати гайки. Але ну, цього теж не було не зроблено. Було. Тому в нього така половинчастість прийняття рішень, і, і несистемність прийняття рішень, і відсутність підходу, коли ти маєш сформувати команду професійних людей, але тими мають бути певні якісь заложені принципи. А якщо тебе немає досвіду політичної боротьби і управлінського в державній сфері, ти не можеш навіть визначити за певними параметрами, оця людина, вона тісно професійна в цій сфері. Ну, чи просто чи просто так, просто... так здається? Знаєте, можна ж як виявилась як... відданістю? Пам'ятаєте, не як немає, це немає. Відданість це хороша а, а, риса Рисі. характера, але коли ви йдете вгору, коли ви йдете в дальній похід, ви не берете мотузку. Знаєте чому? Тому що на мотузку, якщо вам треба дряпатись кудись угору, ви не зможете опиратися. Ви берете якусь, якусь палицю. Да? Бажано, щоб ця палиця була не суха, не гнила, тому що якщо опираєшся, зламається. До речі, на вас можуть напасти собаки, то ви можете цю палицю відбиватися. Насправді, команда складних часом знаєте, таких. Трошки критично налаштованих на тебе людей це важко в управлінні. Це дуже важко в управлінні. Я це знаю по собі. Але якраз на цих людей у найвідповідальніші кризові моменти ти можеш спиратися. спиратися. Тому що вони точно знають, як діяти. На цій оптимістичній і, <світ> і беруть на себе відповідальність. Дякую вам за ефір. Дякую. Глядачам нагадаю, в нас в гостях була Світлана Кушнір, політичний та економічний оглядач. Дорогі друзі, не забувайте за наш Ютуб канал, підписуйтесь і слідкуйте за нами, тому що ми завжди там викладаємо найактуальніші і найцікавіші новини. Ну, ми маємо прощатися з вами. Всім дійсно вдячні за увагу. Підписуйтесь на наш Ютуб канал. Правда, тут ставте лайки та натискайте дзвіночок, адже вам тоді будуть приходити повідомлення про те, що ми вже в ефірі.